значит, законодавча база не изменилась, діємо на підставі постанови і на підставі доручень комісії для приймання всіх державних та регіональних. Значить, за тиждень кількість громад, які прийняли відповідні рішення комісіями ТРТНС, збільшилась на 14 громад, можна побачити на слайді, які прийняли суттєві обмеження. Це обмеження, що стосується відвідування масових закладів, перевезення громадян, ну все, що стосується червоної зони. Незначні обмеження теж на слайді можна бачити, ну і окремо зупинюся на тих, що не прийняли обмеження. Тут хочу відзначити окремо, у нас, ну, Щербані Полтава на сьогоднішній день так і не прийняли, хоча ситуація по показникам є доволі, так сказати, складною, так і не прийняті ніякі рішення. Окремо зазначу по Миргородській і Диканській територіальній громаді. Були відповідні листи Ради національної безпеки і оборони цим громадам. Не дивлячись на ці листи, не дивлячись на рекомендації регіональної комісії ТРТНС, рішення теж не були прийняті.